округи проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Полтава, Кременчук, Гадяч, Лубний, Миргород, Карлівка, Комиляки, Пирятин. Третє. Функціонуватиме 71 пункт. Із них 15 на базі закладів вищої освіти, 55 на базі закладів загальної середньої освіти і 1 на базі закладу професійно-технічної освіти. На питання здійснення необхідних організаційних заходів для проведення ЗНО із дотриманням відповідних санітарних і протиепідемічних заходів та врахуванням рекомендацій щодо протиепідемічних заходів під час їх проведення, затверджених постановою Головного державного санітарного лікаря від 21 травня номер 24 минулого року, обговорено на робочих нарадах з відповідальними за проведення ЗНО в округах тестування, відповідальними за пункти тестування, на нарадах у голови Полтавської обласної державної адміністрації 12 квітня та 29 квітня, на радах під головуванням першого заступника голови Полтавської обласної адміністрації 13 травня та 14 травня. Проведено необхідну інформаційно-роз'яснювальну роботу серед учасників щодо необхідності дотримання маскового режиму, соціальної дистанції, обмеження кількості пасажирів в автобусі, у тому числі під час організованого безпечного підвезення випускників до пунктів тестування,